Правоохоронці затримали 18-річного мешканця Інгульського району. Його звинувачують у нападі на жінку. У Миколаєві навпроти Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок «Твори добро-бро». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку! Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві оперативники та спецназ поліції затримали 18-річного мешканця Інгульського району. Його звинувачують у нападі на жінку, яке сталося 30 грудня 2018 року. У лікарні жінка не лише надала прикмети чоловіка, а й упізнала його серед фотографій осіб, які вже мали проблеми з законом. З'ясувала, що того вечора потерпіла отримала ножові поранення в розважальному закладі, де в неї відбулася сварка з місцевим мешканцем. Після нападу зловмисник зник і переховувався від слідства. У ході слідчо-розшукових заходів був встановлений нападник та його місце знаходження. 8 лютого зловмисник був затриманий співробітниками управління карного розшуку Інгульського відділу поліції та роти поліції особливого призначення. Смотрите, все, есть в адресе? Есть. Вот, есть. Все, приняли. Слідчим відділення Інгульського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за частю 2 статті 121 Карного кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. За узгодженням із прокуратурою вирішуються питання щодо повідомлення злочинцю про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Фотозони, ярмарок із соколиками та спецтехніка. У Миколаєві навпроти Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок «Твори добро-бро». Благодійний ярмарок на допомогу маленькому миколаївцю Патрику. Це маленький хлопчик, якому 1,5 роки. І за свої 1,5 роки він вже пережив 3 дуже тяжкі операції, 2 на серце і 1 на легкі. І після цих операцій дали ускладнення на слух. І мальчик зараз не чує нічого. Йому терміново треба робити операцію на вуха, щоб повернути слух. Ця операція коштує 50 тисяч доларів. Роблять за кордоном таку операцію. Є рахунок у батьків. І, до речі, ми вже зібрали 36 тисяч, 34 тисячі. Залишилось ще 16 тисяч. Тобто ми досягаємо нашої мети. Долучились до благодійного ярмарку молодіжні організації, співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області та поліцейські. Ми долучилися до благодійної ярмарки «Твори добро-бро» на допомогу маленькому хлопчику Патріку, для того, щоб йому зробити операцію. Ми не могли залишитись осторонь даної благодійної ярмарки, тому що ми мешканці даного нашого міста Миколаєва, повинні всі один одному допомагати. Якщо ми будемо всі разом, то, можливо, буде більше добрих людей. Рятувальники не можуть осторонь залишатись, коли у людини є якась справа, в якій можна прийняти участь саме в благодійному напрямку. Не тільки порятунок людей з пожеж на воді, це наша безпосередня участь потрібна, а також і в таких простих буденних ділах для дитини, які дуже важливі і можуть змінити все його життя. Ми випекли імбірне печиво з логотипом 101, і саме таким чином ми приєднаємося до цієї акції. Тобто не тільки візуально, а й ще ті кошти, які саме організатори виручать з цього печива, підуть на лікування дитини. Окрім цього, ще наш колектив також перерахує кошти за своїм бажанням. Кожен рятувальник також до цієї акції приєднається таким чином. Яна Давиденко придбала смаколик та брошку на благодійному ярмарку. Говорить, про акцію дізналась із соцмережі. Я прийшла, щоб
взяти посильну участь в зібранні коштів, ну і заодно трошки скупитися на цій ярмарці, тому що ми бачимо, що миколаївців небагато, але, ймовірно, це лише початок робочого часу, робочого дня. Ви розумієте, що перераховувати гроші на рахунок – це трошки інша історія, ніж коли ти бачиш, що ти віддаєш їх в руки людям, які, до речі, оцінили свій товар куди нижче ринкової вартості. Ярмарок тривав з 12 до 18 години. Всі виручені кошти передадуть батькам хворого хлопчика. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація. Більше новин дивіться о 8:00.